приїхав подивитися свого вулика рамкового. Ну там трошки рамки є, трошки немає. Вже сідає сонце, хочу успіть. Ну на вулиці гарно сонце світить вечірнє. Батареї дуже мало, то відео буде стисле. Сльоту зовсім немає. Вони сіли тут, ну пізненько сіли, пізно дуже сіли. Може в кінці липня, але літали гарно. Хочу, коротше, побачити, що в них тут. Як обстановка, може їм допомагати. О, вже жовна кричить. Навіть сітки надівати не буду, бо щось вони не літають. Ну, зараз покажу, вилізу, якщо вилізу. Як на мене, найнебезпечніше нині в лісі – це димарь. Це тут є, бджола є, прилітає, рідко, але рідко. Дав їм димку. У мене там такий трутовичок гарний, не трутовик, а гнилушка якась валялася, знайшов. Горить прекрасно. Так, яка в мене тут система? Система проста і складна одночас. Коротше, на проволочці. Так, добрий день, моль. Перчатки по-любому. Я і так голий. Щоб не було біди, далековато. Так, закривашка. Стамеска треба. Стамеска хоч є. Що за стамеска? Стамеску я хоч взяв. Щось стамески не видно. Йо-моє. Куди я їхав? Йо-моє мене. Не може такого бути. Так, все є, все є. Все є, окрім стамески. Газом воняє. Пакетики різні. Різні пакетики, гвозді, чвяшки. О, стамеска в кармані. Йо-моє. Так, не пам'ятаю, з якої сторони стоять ота крамка. Пусто, як в цьому. Так, попробую тут. Пусто. Попробую тут, чисто. Ай, божечки. Дітки мої, дітки. Мої хороші. Чотири рамочки. Нічого ніхто не строїть. Йо-моє. А мед хоч є у вас? Ще воно все гвоздями приколочено. Так, це просто якась старенька сушнинка в мене була. Це просто рамка. Це просто теж стара якась сушнинка. Я комплектував їх всяким, що в мене було. Ну, мед у них є. Що? А мед є. Я зараз покажу. А ті рамки, мабуть, я не знаю, залишить, забрати. Я зараз покажу ось цю рамку. Ну, поки мене не з'їдають. Не дуже забудовують мостиками, в принципі, я таких люблю. Така важка.
Важенька рамка. Отак меду, майже повністю запечатано. Зараз я ще ту відкрию. Що там по розплоду? Розплода наче немає. Розплодні поставлю по бокам. А це всередину. Зараз ще цю гляну. Ця мені не дуже подобається з боку. Це десь був розплод. Не влазить. Не хочеться сильно бити. І ця дуже гарно залита. Гарно залита. Але я зроблю отак. Добре медову сюди. Трошки слабшу сюди. Прикрию це діло все. Ще одною. Пусті рамки взагалі на бік. Ну і ці вони взагалі пусті. Я, в принципі, лишу. Отак. От і все. Блін, квакає батарея. Ну, така сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять рамочок. Ну, вони слабенько літали. Таке, буду виключати, бо в мене є ще одна ловушка, хочу показати в наступному відео.